речі, ми будемо збирати, бо у нас же немає квитків, так що побачимося вже там. Стояло питання з дітями. Ярослав, ну ржавіть, ну зроби фото. А що ж по маленьку тризочку? Давай, давай, давай. Ох, дружечку, дай мені. Ще два борщі судився. Добре, ти можеш. Ну, богрочка. Ну, завтра зможу, якщо я сьогодні в ніч тихну. Не думаю, що я побігаю. Саша, візьми такі побільше порції, коли ти допомагала. Нема побільших тарілочок. Ні, просто вам є попівці, щоб вони нам допомагали багато, хай вони поїдять нормально. Давайте. Я б пішов вже застрелив. Щоб таке.